Дорогі друзі, дорогі учасники нашого заходу, сьогодні, в День пам'яті жертв Голодомору, ми вшановуємо пам'ять мільйонів невинних людей, які стали жертвами цієї трагедії. Пам'ять про Голодомор не лише наповнює наші серця скорботою, але й це є також мотиватором для того, щоб ми продовжували нашу боротьбу за свободу, незламність і нашу незалежність, незалежність нашої України. І сьогоднішній наш захід – день відкритих дверей механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який ми проводимо тематичний, відкриті горизонти нашого факультету, відкриті горизонти Мехмату, є в певному сенсі також символом нашої нескореності, нашої незламності і, саме головне, нашої віри в наше майбутнє, в нашу перемогу над будь-якою формою чистого зла, над російською агресією. Я прошу усіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять, дати шану нашим захисникам, нашим захисницям, усім, хто загинули від Голодомору, від російської страшної навали. Пам'яті жертв Голодомору. Запалимо свічку. Хвилина мовчання. Ми не зламні, ми не скорені. І ми починаємо День відкритих дверей, відкриті горизонти Мехмату. Нагадаю, що відеозапис нашої зустрічі буде оприлюднений в YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, на яких освітніх програмах навчаються наші студенти, студенти бакалаврату. І сьогодні розкажемо про те, як наші студенти, які можливості мають, окремо поговоримо про те, про унікальну можливість, унікальну в межах України і для нашого факультету, і для нашого університету. Це те, що студенти мають можливість слухати курси всесвітньо відомих лекторів. Що ж, гайда, починаємо. І ми починаємо із презентації освітніх програм механіко-математичного факультету. У нас є декілька освітніх програм. І перша освітня програма у нас за планом математика. До представлення цієї програми я хотіла би запросити доцента кафедри інтегральних і диференціальних рівнянь пані Ніну Касімову, а потім вона передасть слово наступному нашому колезі. Дякую всім. Доброго дня, шановні учасники нашого заходу. Почнемо з представлення освітньої програми «Математика», оскільки факультет має назву «Механіко-математичний» і математика лежить в основі всього. Дозвольте мені почати представлення програми із таких слів, як математика цікава тим, що дає поживу нашій винахідливості і здатності до міркування. Так сказав Бьорд Поє.
І ще ми знаємо багато чудових висловів крилатих про математику, адже зараз сучасний світ нам важко уявити без математики. В будь-якій сфері ми її зустрічаємо, звичайно. І що стосується саме освітньої програми математика на механіко-математичному факультеті, то що звертаюсь до шановних вступників, можете поспілкуватися з нашими студентами, що маєте унікальну можливість зануритися в світ математики, пізнати її закулісся. Воно насправді зачаровує, і математика, якщо вже одного разу піймала ваше серце, то навряд чи відпустить. І наскільки глибоко ви зануритеся в цей світ, залежить лише від вас. А в цьому, на шляху до пізнання вашого, вам будуть допомагати на нашому факультеті висококваліфіковані спеціалісти, які, звичайно ж, будуть супроводжувати вас на протязі всього навчання. Спочатку будете занурюватися у базові курси, які потрібні будуть для вивчення подалі спеціальних курсів, які також обростають різними витворами математики. Ну і будувати вже свою освітню траєкторію, будувати своє майбутнє, свої плани на майбутнє. Ну, що стосується взагалі математики, як я вже сказала, вона в основі Всесвіту, з цим не посперечаєшся. Я думаю, вже всі могли переконатися і в буденному житті своєму, що математика лежить в основі всього. Але, звичайно, у сучасного вступника, у сучасного випускника виникає запитання, а що ж буде далі? Ким я можу працювати після того, як освоюю освітню програму математика? Як це корелює із можливостями сучасного світу? Ну і, звичайне, традиційне запитання, а як же бути з тим, що зараз модно на ринку праці, так? Зокрема, що стосується програмування? Звичайно, на освітній програмі математика, як на інших освітніх програмах, як ви переконаєтеся зі слів моїх колег далі, програмування у нас читається у великому обсязі. І для того, щоб продовжити розповідь на цю тему, я запрошую до слова нашого колегу Андрія Ловейкіна, доцента кафедри математичної фізики, виконуючого обов'язки завідувача кафедри математичної фізики. Прошу, Андрій. Дякую. Вітаю, шановні майбутні вступники, майбутні студенти. Я зупинюсь трохи детальніше якраз на циклі дисциплін, які пов'язані з програмуванням. Взагалі, програмування – це таке мистецтво створення комп'ютерних програм. А програма – це інструкція, послідовність команд, якщо хочете, послідовність магічних заклинань, які вказують на ті дії, що має виконати сам комп'ютер, аби досягти бажаного результату. Для створення будь-якої програми потрібна мова програмування. І от на нашому факультеті в якості такої базової мови програмування, на основі якої вивчається сама дисципліна, сам курс дисциплін, вибрана мова Python або Python. Слід відразу сказати, що сама мова програмування не є основною метою вивчення цього курсу. Основна мета полягає в тому, щоб познайомити студентів з основними принципами і прийомами програмування, сучасними методами та технологіями програмування, навчити студентів розв'язувати складні задачі за допомогою комп'ютера. А Python – це такий приємний бонус, який додається до цього курсу, адже мова програмування Python є доволі популярною в різних сферах програмування. Після успішного вивчення базового курсу дисциплін програмування наші студенти отримують сертифікат Python-програміст і стають такими справжніми пітонами програмування, які готові з'їсти будь-яку задачу, яка їм попадається на шляху. Окрім Python, ми на факультеті вивчаємо інші мови програмування. Можливо, не в такому великому обсязі, але тим не менше. Це і мова програмування C++, і мова програмування Java. А також студенти мають можливість познайомитись із основами роботи з базами даних. Це далеко не весь перелік того, що ми вивчаємо на нашому факультеті з точки зору програмування. І також слід відзначити, що програмування – це такий цикл дисциплін, який притаманий не тільки спеціальності освітній програмі математика. Цей цикл дисциплін вивчається і на всіх інших програмах. Тому у нас будь-хто, хто навчається на факультеті, може стати програмістом. Приходьте до нас, у нас буде дуже цікаво, дуже багато корисного і незвичайного. Дякую за увагу. Дякую колегам. Ну що ж, це була програма «Математика». Наступна наша програма – це програма «Статистика». І я з величезним задоволенням
Запрошую до слова колег із кафедри теорії ймовірностей, статистики та актуарної математики. І першим буде презентувати програму доцент кафедри Віталій Голомозий. Прошу, пане Віталію. Боюся, да. Спочатку я. Пані Тетяно, перепрошую, першою запрошується пані Тетяна Яневич, виконуюча обов'язки завідувача кафедри, нині доцента кафедри теорії ймовірностей, статистики, актуарної математики. Прошу. Дякую, да. Тобто я почну, а Віталій якраз продовжить. Тобто ми поговоримо сьогодні про статистику та про такі міфи, які про неї ходять. І я візьму на себе роль такого розвінчувача міфів і заодно й познайомлю з тим, що це є таке. Ну, перший міф, з яким я дуже часто стикалася, це люди насправді не дуже розуміють, хто такий статистик і що він робить, да, яка це професія. І основна асоціація із професією статистик – це є люди, які стоять десь там в якомусь людному місті і збирають інформацію, її записують, і далі ми отримуємо, да, якісь там результати опитувань. Насправді ці люди називаються інтерв'юерами. Вони роблять дуже важливу роль для статистиків, але насправді не є ними. Тобто статистики – це якраз люди, да, які аналізують дані, отримані, зокрема, і за допомогою інтерв'юерів, виявляють якісь цікаві різні закономірності, інтерпретують їх, пояснюють і так далі. Другий міф – це не скільки міф, а скільки плутанина з назвами. Дуже часто статистиків називають статистами, але насправді це дві професії, які просто кардинально відрізняються одна від іншої. І статистом – це є актор другого плану, який в театрі грає дуже такі ролі незначні навіть без слів. Тобто вони стоять на сцені і там в крайньому випадку зображають дерево. Тому не плутайте, будь ласка, да, статистику і статистів. Ми займаємося зовсім іншими справами. Третій міф пов'язаний з тим, що дуже широкого розповсюдження набув такий вислів. Існує три види брехні. Брехня, нахабна брехня і статистика. І цей вислів, просто якщо його розглядати окремо від контексту, в якому він був сказаний, тобто проводить до того, що ніби як ця наука, яка є якось несерйозною, да, і незрозумілою, в той час, якщо заглибитися в контекст, цю фразу стала відома з подання Марка Твена, а він був дуже іронічною людиною, яка просто іронізувала з тих людей, які, базуючись на якомусь ніби науковому факті, могли його перекрутити так, що зробити з нього якийсь абсурд. Тому насправді статистика – це є наука, яка ґрунтується на строго доведених математичних поняттях, на строго доведеній теорії. І якщо ви прийдете до нас учитися, відповідно, ми научимо цьому. Тобто, яким чином інтерпретувати дані, як з ними працювати і так далі. Але з часу Марка Твена пройшло трохи часу, і в нас з'явилися дуже популярні зараз професії. І одна із них – це є дата-сайентіст. І про цю професію якраз Віталій нам трошечки більше розкаже. Прошу, Віталій. Дякую, Тетяно. Так, я скажу декілька слів про напрямок підготовки, який стосується роботи з даними і машинного навчання, який ми пропонуємо в рамках цієї освітньої програми. Взагалі кажучи, напрямок роботи даних і штучного інтелекту, машинного навчання є таким найбільш швидко зростаючим сегментом взагалі всього IT-сектору. Попит на спеціалістів у відповідній галузі зростає значно швидше, ніж, скажімо, попит на спеціалістів з програмування, там операцій або QA-інженерів та інше. Говорячи про підготовку на нашому факультеті, фактично ми готуємо спеціалістів, які можуть працювати на чотирьох, опанувати чотири різних професії. Це дата-інженер, дата-інженір, дата-сайентіст, машин-лернінг-інженер і машин-лернінг-сайентіст. Це трохи різні професії. Якщо говорити про роботу з даними, то це ближче до класичної статистики, до аналізу даних. Якщо говорити про інженіринг, то це люди, які працюють з існуючими готовими алгоритмами. Попит на таких людей дуже високий зараз, він зростає дуже швидко. І використовують існуючі алгоритми як серед звичайних статистичних методів, так і алгоритми сучасні машинного навчання, генеративного навчання, такі як ChatGPT та інші штучні системи штучного інтелекту для розробки якихось конкретних рішень. Якщо говорити про напрямок сайентіст, тобто дата-сайентіст або машин-лернінг-сайентіст, це люди, які теж працюють в прикладному секторі, займаються розробкою нових алгоритмів або удосконаленням існуючих. Це теж
Більш просунутий напрямок теж дуже важливий, і ми готуємо спеціалістів, фактично маємо цілий ряд курсів, які покривають всі ці чотири напрямки. Я, зокрема, активно цим займаюся у нас на кафедрі. У нас також є аспірантура, тобто якщо ви хочете займатися наукою, то можна в цій же галузі продовжувати займатися наукою. Ми співпрацюємо з провідними світовими центрами, групами вчених, які займаються напрямками відповідним. І ласкаво просимо на Мехмат, ми відкриємо вам цей чарівний світ даних штучного інтелекту, машинного навчання. І я переконаний, що ви можете побудувати свою успішну кар'єру разом з нами. Так, і дякуємо за увагу. Докладнішу інформацію ви можете знайти на сайті нашої кафедри, яке зараз на екрані. Дякую. Дякую, шановні колеги. Ви бачите відкриті горизонти нашого факультету і чергова наша освітня програма. Це програма, пані Тетяно, прошу згорнути презентацію. І чергова наша освітня програма – це програма «Комп'ютерна механіка». І я хотіла би запросити до представлення цієї програми доцента кафедри комп'ютерних методів механіки і процесів керування пана Миколу Лавренюка. Прошу. Доброго дня, шановні колеги, майбутні вчені та інженери, митці та візіонери. Сьогодні я хотів би вам запросити у дуже цікаву і неймовірну подорож у світ механіки, де кожен крок приведе вас до нових відкриттів і можливостей. Взагалі, наш університет – це вікно у захоплюючий світ, і я раджу вам не пропустити цей шанс стати частиною нашої спільноти. Ну, звідки хотів би розпочати? Ну, перш за все, механіка як наука – це не про формули і числа, це в першу чергу про розуміння, як влаштований світ навколо нас. Будь-яка стихія, якою ви будете цікавитися, чи це буде газ, чи це рідина, чи це тверді тіла, вибирайте все, що вам подобається. Якщо ви переймаєтесь надійністю атомних електростанцій, або проблемами космічних перельотів, або як зробити безпечними польоти авіації. Все це на ці всі питання ми охоче вам відповімо, а зброїмо вас відповідними знаннями. Якщо ви хочете розкрити ще не розгадані природні технологічні таємниці, теж не проблема. Комп'ютерна механіка тоді – це саме той квиток у цей захоплюючий світ. І навчання в нас – це, до речі, теж не тільки лекції і підручники, насправді, ні. Це також можливість вивчити реальні задачі і проблеми, знайти якісь дуже цікаві, нові, інноваційні рішення. Ви не просто будете слухати про якісь ті чи інші технології, ви зможете їх застосовувати. Для цього, до речі, у нас передбачена навчальна практика, в тому числі і в провідних IT-компаніях. От. Комп'ютерна механіка – це взагалі, це також, це не тільки про навчання, це в першу чергу і про можливості. Ви зможете брати участь у дуже цікавих, захоплюючих проєктах, дослідженнях, конкурсах, де ваші ідеї ви зможете втілити в реальність. Ну, взагалі, слід сказати, що студенти нашого університету регулярно виграють різноманітні наукові конкурси, конференції, стають частиною міжнародних шанованих дослідницьких колективів. Наші випускники – це, можна сказати, справжні герої. Вони працюють у великих технологічних компаніях, де, до речі, отримують дуже пристойну заробітну плату, розробляють інноваційні рішення і вносять свій вклад у світовий прогрес. Вони не просто вчилися теорії, вони стали фактично частиною того, що змінює сам наш світ. Механіка, таким чином, це не лише робота, це фактично пристрасть. Це можливість змінювати наш світ, те, що знаходиться навколо нас, вирішувати всі виклики різноманітні сучасності і фактично формувати і формулювати майбутнє. Ваші руки можуть торкнутися фактично того, що змінить світ, і ми готові допомогти вам у цьому. Таким чином, приєднуйтеся до нашого факультету, де кожен день це новий етап у захоплюючій подорожі у майбутнє. Станьте частиною команди, яка формує майбутнє. Приготуйтеся до того, щоб ваші ідеї сталися сьогоденням. Приєднайтеся до нас, і ми разом з вами зробимо крок
у майбутнє. І пам'ятайте, ваше майбутнє починається прямо зараз. Дякую за увагу. Дякую, пане Миколо. Шановні друзі, наші гості, учасники нашого заходу, наступна наша освітня програма. Пане Миколо, будь ласка, дякую. Наступна наша освітня програма – це програма «Комп'ютерна математика». Я хотіла би до слова запросити двох наших колег, доцента кафедри комп'ютерної математики, доктора фізико-математичних наук Євгена Бондаренка і доцента кафедри математичної фізики Андрія Криневича. Колеги, будь ласка. Добрий день, шановні батьки. Освітня програма «Комп'ютерна математика». Чому її ідея та особливості, на кого вона орієнтована, який ринок праці? Дивіться, багато наших студентів в свій час, коли поступали в університет, обирали програму, як ви зараз, стояли перед такою проблемою. Їм подобається математика, як сподіваюся і вам, і вони хотіли би вивчати її далі. Але при цьому вони розуміли, що гроші будуть заробляти в сфері інформаційних технологій. А гроші всі хочуть. І от якраз для таких студентів і створена програма «Комп'ютерна математика». В цій програмі реалізовано оптимальний баланс між математикою, комп'ютерними науками та програмуванням. Який зміст програми? З математики більше уваги приділяється тим розділам, які орієнтовані на застосування в комп'ютерних науках. Математика, яка використовується в інформаційних технологіях, в статистиці. Це такі предмети, як дискретна математика, лінійна алгебра, теорія ймовірностей та інші, комбінаторика. Також студенти засвоюють основи комп'ютерних наук. Це, безумовно, алгоритми і структури даних. Студенти багато працюють з алгоритмами, мають розуміти принципи роботи, аналіз алгоритмів, складність обчислень. Також вони знайомляться з основами криптографії, теорії інформації та кодування. Окремо хочу виділити серію курсів, предметів для роботи з даними. Це комп'ютерна статистика, машинне навчання, штучний інтелект, великі дані. Поряд з цим всі роки навчання студенти програмують. Як же без цього? Вдосконалюють свої навички програмування, в першу чергу на Python, оскільки це потрібно для Data Science. Варто відмітити, що тут частину предметів викладають запрошені фахівці, які працюють у відповідних галузях. Починаючи з другого курсу, наші студенти проходять практику в IT-компаніях, де залучаються до реалізації різних проєктів, аналіз даних, захист інформації, машинне навчання. З третього курсу деякі студенти намагаються поєднувати навчання зі стажуванням роботою в IT-компаніях. Отже, ринок праці пов'язаний з обробкою даних, в першу чергу. Так, як вже було сказано, машинне навчання, куди ж без цього зараз? Захист інформації, аналіз даних. Тобто там, де потрібно поєднувати математику і програмування. Ці напрямки є одним із самих перспективних в IT-сфері. Професії з цим пов'язані входять в першу десятку найрейтинговіших професій у світі. І от освітня програма «Комп'ютерна математика» орієнтована на підготовку фахівців для цієї галузі. Нещодавно зустрічався з нашими випускниками, ось в цьому році вони випустилися, і вони розповідали про цікаві проєкти, які зараз реалізують, цікаві стартапи. Ось, наприклад, один такий проєкт пов'язаний був з іграми. Вони намагаються створити такий штучний інтелект, який буде підлаштовувати складність гри під гравця. Гра не може бути занадто простою, буде нецікаво, занадто складною, і потрібен такий штучний інтелект має налаштовувати складність так, щоб гравець якомога більше часу залишався в грі. Якщо дивилися фільм «Матриця», то ось вона створюється зараз. А інший проєкт, який запам'ятався, він пов'язаний з використанням телефонів, смартфонів, як відеореєстраторів для автомобілів. Більшість відео не містить важливої інформації, і ресурси телефону витрачаються даремно. І завдання було прогнозувати таку аварійну ситуацію і записувати тільки те відео, яке є критичним для цього. Воно, відповідно, потрібно обробляти датчики, розпізнавати номери. Оцей проєкт вже реалізовано і застосовується в Дубаї. Тому запрошую всіх на Мехмат, на програму з комп'ютерної математики. Тут ви зможете отримати якісну освіту і чудовий старт вашої кар'єри. Успіхів при вступі і чекаємо вас на Мехматі!
Так, шановні, добрий день, шановні колеги, шановні вступники, майбутні батьки. Я буквально кілька слів доповню до того, що розказав Євген Бондаренко. Я б хотів би звернути увагу на те, що зараз дуже багато з'являється нових, скажімо так, кожен університет вважає, що йому треба гарантовано відкривати освітні програми, на яких вони навчать студентів програмувати. І доходить до того, що, ну, скажімо так, скрізь, в який університет ви не спробуєте вступити, там будуть комп'ютерні спеціальності, пов'язані з комп'ютерними науками. І таким чином дуже багато з'являється IT-фахівців, які потім приходять на ринок праці і, власне, не можуть собі знайти роботу. Комп'ютерна математика, вона в собі дає можливість поєднати дійсно фундаментальні знання як з математики, так і з програмування, що дає в подальшому гарантовано, якщо вступник, звичайно, якщо студент, уже студент, звичайно, вчиться, гарантовано знайти високооплачуване місце роботи. Тому що якщо взяти, скажімо, цей звичайний смартфон, в ньому математики значно більше, ніж програмування. Якщо ми візьмемо, скажімо, звичайний собі таку програму, як навігатор, на неї подивимося, то здається, ну, навігатор, з якої сторони підійти до цієї програми. Але всередині там закладено програмування, звичайне класичне програмування для того, щоб напрограмувати відповідний функціонал. Там закриті серйозні алгоритми пошуку маршрутів, да, що вивчається, власне, на другому курсі. Всі студенти наші комп'ютерної спеціальності, комп'ютерна математика, вивчають курс алгоритми і структури даних. Фактично, причому цей курс, алгоритми їх будуть супроводжувати всі 4 роки навчання. Так? Алгоритми і структури даних, які фактично показують, як розв'язується задача знаходження найкоротшого шляху, так добратися. От, беремо четвертий курс, ми вивчаємо повний курс розробки для андроїда, для мобільних застосунків, де по великому рахунку, навіть якщо вам стане скучно займатися математикою в зв'язці з програмуванням, ви можете зайнятися чистим програмуванням і вийти після четвертого курсу, отримавши диплом бакалавра, з професією мобільного розробника для мобільних пристроїв. От. В майстратурі, я забіжу наперед трошки, ви вивчите курси на цій освітній програмі, да, які називаються там шаблони проєктування, які дозволять дуже фундаментально розробляти програмне забезпечення. Да, так, щоб воно було розширюване, так, щоб воно легко підтримувалося і так далі. Всі ці речі, ми, коли розробляли цю освітню програму, ми розробляли її таким чином, щоб випускник, наш випускник, виходячи з Мехмату, він був готовим спеціалістом в IT-галузі. От. Чи це буде глибоко пов'язано з математикою, чи це буде чисте програмування, але щоб він зміг знайти своє місце під сонцем. І, власне, от, як я вже сказав, програмування, воно вивчається скрізь зараз. Куди б ви не вступали, якщо це навіть і фізичний факультет, це всі, ну, більшість факультетів, які пов'язані з природничими науками. Але наша задача дати нашим випускникам таку освіту, щоб вони собі, якщо, звичайно, вони вчитися будуть, да, це є серйозна справа, вчитися. Легко не буде, це я вам можу гарантувати, буде важко. Але той, хто вчиться, той, хто буде вчитися, отримає хорошу, подальшому високооплачуємо роботу. І останнє, на що б я хотів звернути увагу, те, про що говорилося вже неодноразово, наші випускники, вони, наші студенти, вони всі вивчають програмування, але ще дуже важливо, хто навчає цьому програмуванню. І наші студенти, вони слухають курси викладачів, багато з яких є практикуючими програмістами, які знають, що потрібно ринку праці, які знають, що потрібно для сучасного випускника, щоб отримати свою роботу. Скажімо, коли до мене в проєкт приходять люди працювати,
Я фактично їх опитую, я коли на співбесіді їх опитую, слухаю, я їх питаю фактично те, що вони вивчають на Мехматі, я вивчаю їх, я питаю їх математику, я питаю їх програмування, я питаю їх алгоритми і структури даних, я питаю їх ці речі, які ми, власне, вкладаємо в наших студентів. Тому, що можу сказати, легко не буде, але буде цікаво. І хто буде працювати, той досягне великих-великих успіхів і отримає високооплачуваму роботу. Дякую за увагу. Дякую. Дякую колегам. Шановні друзі, шановні наші гості. Наша остання освітня програма – одна з нових освітніх програм разом із комп'ютерною математикою, освітня програма «Середня освіта. Математика». І представити ми її попросили нашу студентку цієї освітньої програми Наталію Рубіш. Наталія, будь ласка, вам слово. Добрий день. Так, на зв'язку з вами Наталія Рубіш, студентка 4-го курсу спеціальності «Середня освіта». І сьогодні я вам розповім про свій шлях на цій спеціальності. Моя історія взагалі почалася з того, що ще з дитинства я мріяла стати вчителем, тому що обожнювала дітей і впевнено крокувала саме на цю спеціальність. Мехмат взагалі здавався для мене чимось надзвичайним. Дівчинка з невеличкого села на Закарпатті, звичайної школи і велике місто та найкращий університет країни. Це був як виклик для мене, але як бачите, я зараз тут, з вами ділюся своїм шляхом, який я вже пройшла, і ні на хвилинку не пожалкувала. Чому саме Мехмат? Саме тут ти зможеш стати фахівцем своєї справи. Саме тут щирі та хороші викладачі, які готові прийти на допомогу. Саме тут ти знайдеш нових друзів, які будуть для тебе як сім'я, адже Мехмат об'єднує. Тут вже на третьому курсі в тебе буде можливість випробувати себе у ролі вчителя і відчути атмосферу своєї майбутньої професії у найкращих закладах Києва. Чому саме середня освіта? Зазвичай, коли ми говоримо про освіту, насамперед ми згадуємо нашу школу, вчителів і не бачимо ніякої перспективи. Мене часто запитують, чому освіта? Хіба ти хочеш все своє життя бути вчителем? Тут же немає ніякого кар'єрного росту. А я відповідаю, що це просто стереотипи. Наприклад, зараз у свій вільний час від навчання я працюю репетитором і можу з впевненістю сказати, що дана спеціальність – це лише початок твоєї кар'єри. Сьогодні ти репетитор, а завтра ти вчитель. Якщо тобі цього мало, йди далі, стань викладачем або почни свою справу, відкрий школу, створи курс. І це далеко не кінець. Ти сам вибираєш те, чим ти хочеш займатися. Ви хочете сказати, що це не кар'єрний ріст? А вступивши на Мехмат, у тебе відкривається ще більше нових можливостей. Ти можеш стати сучасним викладачем, який на одній хвилі зі своїми студентами. Але якщо ти зрозумів, що педагогіка – це все-таки не для тебе, не засмучуйся, тому що наша спеціальність універсальна. Ти також можеш працювати в промисловій галузі або стати крутим IT-фахівцем та навіть спробувати себе у банківській справі. Тому ласкаво просимо до Мехмату, тут завжди раді новим студентам. Дякую, Наталія. Шановні наші гості, якщо у вас будуть запитання до наших колег, які представляли програми, чи інших учасників, які представляють наш факультет, тут присутні студенти і інші викладачі, по закінченню наших основних планів, які ми назвали «Відкриті горизонти факультету», у вас буде можливість задати запитання через чат, включивши мікрофон, пізніше написавши на електронні скриньки. Ми доступні у всіх соціальних мережах, але про це згодом. І зараз про наш унікальний проект «Відкриті горизонти механіко-математичного факультету». Цей проект, який вже триває другий рік поспіль, я хотіла би з величезним задоволенням передати слово доценту кафедри алгебри комп'ютерної математики пані
Євгенії Кочубинській. Добрий день, вітаю всіх. Та, дійсно, це унікальний проєкт нашого факультету, яким ми пишаємося. Це у нас була блискуча, і, я сподіваюся, буде добірка запрошених лекторів, які читали окремі курси на нашому факультеті. Я хочу розпочати запрошених лекторів минулого року, так, тому що це було перше таке масштабне занурення запрошених лекторів на наш факультет. Отже, минулого року математичний аналіз студентам першого курсу читав випускник механіко-математичного факультету, а нині професор Масачусетського технологічного інституту Павло Етінгов. А курс, який читав він відрізнявся дещо від стандартного курсу, який читається у нас на факультеті. Тому, я думаю, це було цікаво і студентам, і викладачам, які вели практичні заняття, подивитися, що трошки іншим з боку на добре знайомий їм курс. Наступний лектор, який ми теж з радістю зустріли минулого року, це Роман Вершинін, професор математики в університеті Каліфорнії, автор книги High Dimensional Probabilities, книга, яка підручник, який здобув нагороду як найкращий підручник в даній галузі, і взагалі найкращий підручник. І саме цей курс він читав нашим студентам. На жаль, мені особисто не вдалося відвідати цей курс, але ці студенти, деякі з викладачів, які цей курс відвідували, говорили, що це було таке суцільне математичне задоволення. По-перше, дуже якісний виклад матеріалу. По-друге, це дійсно унікальний курс та авторська розробка. І курс є дуже змістовним, і плюс ще дійсно дуже харизматичний лектор, який чудово цей матеріал доносив. І наша така дуже яскрава особливість минулого року. Це, по-перше, Єхим Зельманов. Про нього можна розповідати дуже багато. Я скажу лише, що це лауреат медалі Філдса. Якщо ви не знаєте, раптом хтось не знає, що медаль Філдса – це одна з найвищих нагород, яка вручається математикам. І минулого року Єхим Зельманов читав нашим студентам курс лінійної алгебри. За його власними словами, що якби він був військовим льотчиком, він би допомагав би Україні в один спосіб. Але він не є військовим льотчиком, він є математиком. Тому він допомагає так, як він зможе. І крім того, що Єхим Зельманов надзвичайний математик, він ще надзвичайно харизматичний лектор. Я скажу чесно, я не пропустила жодної його лекції, при тому, що матеріал, який він розповідав, мені був добре знайомим. Але це була така суцільна насолода слухати, як він розповідає, як він викладає матеріал, як він на деякі знайомі речі трошки змінює оптику, куди якісь інші речі висвітлює. І остання в переліку запрошених лекторів минулого року, остання в списку, але, звісно, не за важливістю, це наша відносно нещодавно випускниця механіко-математичного факультету Марина Пезовська, яка теж є філдсовською лауреаткою. І те, що я говорила перед представленням Єхима Зельманова, в чому унікальність ситуації. Я думаю, що це перший в Україні, мабуть, на сьогодні єдиний випадок, коли два філдсовських лауреати викладали студентам першого курсу. Ну, в випадку з Мариною, скажу чесно, особисто мені дуже було приємно її бачити як лектора, тому що вона навчалася на 2 чи 3 роки пізніше за мене. Ми були з нею знайомі, ми спілкувалися. І коли людина, яку ти знаєш особисто, стає дійсно такою математичною зіркою, і потім повертається на рідний факультет зі своїм курсом, це дійсно дуже приємно. І на завершення це груповий портрет запрошених лекторів цього року. Якщо ви уважні та спостережливі, то ви тут помітили, що тут є і Роман Вершинін, і Єхим Зельманов. Да, це люди, які погодилися другий раз прочитати курс для нас. Це означає, що їм у нас сподобалося. З нашого боку, ми вважаємо, що нам дуже пощастило, що, по-перше, вони погодилися прочитати свої курси, а по-друге, що вони знайшли для цього час. Тому що люди такого рівня, як правило, надзвичайно завантажені, але вони в своєму графіку знайшли час для лекцій на Мехматі. От Роман Вершинів читав той самий курс, що й минулого року, а Юхим Зельманов цього року читав курс теорії груп, а не лінійну алгебру, як минулого року, а в цього року лінійну алгебру читав випускник механіко-математичного факультету, в минулому викладач механіко-математичного факультету, а зараз академік Бразильської академії наук В'ячеслав Футорний. Цього року курс лінійної алгебри читав він, і також цього року в нас з'явився ще один запрошений лектор Ян Облой, професор математичного інституту в Оксфорді, який вже студентом старших курсів читав курс з фінансовою, пов'язаний з фінансовою математикою. Так, ми дуже сподіваємося, що цей наш експеримент буде продовжений, що ми наступного року теж побачимо або тих самих, або ще нових лекторів.
Тому приходьте на Мехмат, у вас є можливість почути живі лекції від людей, які є легендою сучасної математики. І ще раз додам, що крім того, що це надзвичайні математики, це надзвичайно цікаві, харизматичні лектори. Отже, це був наш погляд на нашу вдячність запрошеним лекторам. І якщо вам цікаво, що запрошені лектори думають про наш факультет, то у вас зараз буде можливість це почути. Дякую всім за увагу. Що я можу сказати про наш курс? Перш за все, мені дуже сподобалося працювати зі студентами Мехмату. Я вважаю, що це було дуже корисним для усіх, і для мене також. І вважаю, що це було дуже корисним для наших студентів. Перш за все, це дає змогу з різних частин нашої кулі спілкуватися з різним спеціалістом, зі студентами. Вони можуть почути і побачити на власні очі фахівців в різних галузях математики і поспілкуватися безпосередньо. І я вважаю, що це дуже добре. І я буду щасливий, якщо буду мати змогу ще раз прочитати який-небудь курс для наших студентів. І я бажаю усім усього найкращого і мирного неба. For me, it was a chance to feel a part of the Taras Shevchenko University, which is a big honor. It's like getting a state prize. I wanted to be with my friends who teach under bombs. And of course, it was a big excitement to see clever faces of students. I hope to see them again personally, and I hope that this experiment will continue. Дякую, пані Євгенії, дякуємо нашим запрошеним лекторам. Ми щиро віримо в те, що експеримент буде продовжений, експеримент неймовірний, тому запрошуємо вас вступати на механіко-математичний факультет і взяти участь в цих експериментах. Експериментів у нас багато і різних, і, звісно, що ми хотіли би почути, а що думають наші студенти про наші ж експерименти, і я хотіла би до слова запросити студента першого курсу, якого була якраз можливість послухати лекції наших запрошених лекторів. Я бачу Микиту Арського. Микито, вам слово. Добрий день. Чи чутно мене? Так. Отже, дорогі абітурієнти, хочу спочатку сказати, що я абсолютно підтримую все, що сказала Євгенія Анатоліївна про наших запрошених лекторів. Ви от вже у школі могли познайомитися з іменами видатних математиків, які жили у 17-му, 18-му, 19-му столітті. Це Ойер, Ферма, Верштрас, Гаусс, Ньютон, можна і далі продовжувати цей список. Але ж і в наш час є всесвітньо відомі вчені, які прямо зараз роблять величезний внесок до математики та розвивають її розділи, найрізноманітніші розділи. І ось деякі з них математики, яких назвала Євгенія Анатоліївна, це Йохім Зельманов, Павло Петінгов, Марина В'язовська, В'ячеслав Футорний, Роман Вершинін, вони погодилися саме на нашому факультеті викладати в ролі запрошених лекторів. Ці люди отримують дуже вагомі математичні результати, розв'язують нерозв'язані досі математичні задачі. Також серед них є лауреати найпрестижнішої Філдсівської премії. Ну і, звісно, особисто для мене і для всіх, хто бачить своє життя пов'язаним з математикою, ці люди є взірцем. Ну, особисто в мене курс лінійної алгебри читає В'ячеслав Михайлович Футорний, академік Бразильської академії наук. Я дуже люблю наші заняття. Після кожного заняття я з нетерпінням вже чекаю на інше. Бо от не дарма кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Бо він із величезною майстерністю нам пояснює досить нетривіальні теми з лінійної алгебри. А ми, в свою чергу, студенти не просто слухаємо лекції, а ще часто починаємо обговорювати запитання, які нам викладач ставить на лекції.
А на перерві всередині дні пари у нас навіть проходить турнір з віджимань від підлоги. Тож всіх запрошую на наш факультет, щоб мати таку унікальну можливість слухати курси запрошених лекторів і поринути в математичний світ. Дякую за увагу. Дякую, Микито. Я бачу ще одного нашого студента, який минулого року слухав курси запрошених лекторів, і цього року також студент другого курсу Олександр Любимов. Олександр, будь ласка, вам слово. Так, добрий день, дякую. Я також хотів би, як і Нікіта, розповісти про свої враження. Ну, насправді, на мою думку, цей експеримент, він неймовірно цікавий. Навіть з того боку, що кожен з курсів запрошених лекторів, він насправді є авторським, він є незвичайним, оригінальним, і він є авторським навіть не для тих університетів, яких викладають запрошені лектори, а він був авторським виключно ось для Мехмата, тому що курси, які читали запрошені лектори, насправді в іноземних університетах не читаються для першого курсу, бо вони насправді досить складні і потребують великого математичного досвіду. І через це викладачами була пророблена неймовірна робота, щоб піднести цей матеріал для студентів першого курсу, які тільки закінчили школу, щоб було все зрозуміло. І я би хотів так окремо про кожен насправді предмет розповісти, бо це неймовірно цікаво. Ось, зокрема, спершу я хотів би почати з математичного аналізу. Математичний аналіз на Мехматі – це найбільший в обсязі предмет, зокрема, на спеціальності математика. І Павло Тінгов проводив лекції двічі на тиждень, по півтори, а іноді по дві години, четвертими парами. І за цей семестр маленький, ще враховуючи те, що це було, що наш семестр він почався не з 1 вересня, а з 19-го через проблеми зі вступом. То за цей маленький час, за 2,5 місяці, він розповів величезний курс, який покриває повністю перший семестр Мехмату з математичного аналізу, частину другого курсу і частину навіть третього курсу, зокрема комплексний аналіз. І цей курс цікавий з того боку, що багато різних складних понять з такого складного аналізу, зі складної математики, вони пояснювалися з усіма доведеннями цілком, вони пояснювалися дуже незвичайним чином. Зокрема, дуже цікавим було слухати, як ми отримували розклад у ряд різних функцій, при цьому не згадуючи жодним чином диференціальне числення. Тобто лише використовуючи ось поняття з топології, з комплексного аналізу, але при цьому з математичного аналізу, але при цьому не згадуючи взагалі диференціальне числення. Тобто, ну і курс взагалі він складався з великої кількості топології, алгебри, математичного аналізу і комплексного аналізу, звісно. Це з приводу математичного аналізу. Дискретна математика, яку читала Марина В'язовська, також була неймовірно різноманітна. І взагалі варто сказати, що Марина В'язовська сама по собі дуже творчий математик. Вона також нас впродовж цього часу намагалася також навчити цієї творчості, зокрема, застосовувати її в дискретній математиці. І цей курс, він також багатогранний, зокрема, в ньому зустрічалося багато лінійної алгебри, багато теорії ймовірностей, математичного аналізу, різних застосувань до комп'ютерних наук, навіть так трохи асимптотичного аналізу. Тобто, ну, це додатково до комбінаторики та дискретної математики. Ну і мені сподобалося у цьому курсі те, що Марина В'язовська насправді давала нам дуже багато свободи в плані самостійного вивчення, бо це, безумовно, дуже важливо під час вивчення навчитися себе самого вчити. І якраз таки
Марина Візовська нам надавала великих домашніх завдань, вона нам давала лише одну задачу на тиждень, але інші задачі ми могли робити за власним бажанням, і якщо в нас щось не виходило, ми могли завжди спитатися на консультації. Ну і тут важливо зауважити те, що також лекції були проведені незвичайним чином, що спочатку в нас був запис лекцій, нам надсилали запис лекцій за 2 дні до зустрічі з Мариною Сергіївною. А потім вже після того, як ми передивилися ці лекції, ми могли задати на консультації запитання, бо зазвичай гарні запитання і велика їх кількість з'являються через 2 дні десь після того, як ми можемо прослухати лекцію. Тому це було чудово. Ну і з алгебри, і зокрема з лінійної алгебри, як я повністю погоджуюся з Євгенією Анатолівною, Єхим Займанов дуже талановитий викладач, дуже талановита людина, і його лекції, вони були англійською мовою, і, але він розповідав їх настільки зрозуміло, наскільки це взагалі можливо, і сам курс з лінійної алгебри та алгебри був також дуже гарний в тому сенсі, що я впевнений, що студенти, які слухали уважно цей курс, вони багато чого навчилися, вони навчилися так дуже інтуїтивно і дуже гарно розуміти ті абстрактні поняття, про які розповідалося у цих курсах. Ну і, зокрема, також доведення деяких теорем і виклад цих теорем відрізнявся від того, який написаний у нас в підручнику, що також робило цей курс дуже цікавим. Але я ще хотів би також подякувати українським викладачам, тобто викладачам нашого університету, які допомагали нам розуміти ці лекції ще краще, зокрема, як Олексій Нікіфорович проводив з аналізу ще додаткові лекції, лекції повністю читав свій курс у інший час від лекції професора Рейтингова, як Андрій Володимирович проводив великі консультації, де пояснював усе, як Андрій Степанович та Тетяна Олександрівна допомагала нам на консультаціях дискретної математики, як Оксана Умелянівна проводила консультації і, зокрема, допомагала перекладати англійські слова з лекції Єхима Зальманова, ну і Євгенія Анатолівна проводила нам практичні заняття. Ну, а також Євгенію Володимировичу, який є моїм викладачем цього року з алгебри, який також додатково читав лекції з алгебри, зокрема, доповнював багато чого, що не було сказано Єхимом Зальмановим з теорії груп, і також проводив лекції з теорії ківець та теорії полів цього семестру. Ну, так, дякую за цю можливість, це неймовірно гарна можливість, насправді. Дякую, Олександре, за вашу щирість і дякую за те, що ви згадали і наших викладачів також. Дякую. Я хотіла би запросити зараз до слова нашого випускника, нашого колегу, випускника групи «Середня освіта, математика» Михайла Борця, який анонсує «Ми відкриті в соціальних мережах». Михайле, будь ласка. Так. Добрий день, шановні абітурієнти. Я закликаю вас долучитись до наших соціальних мереж, наприклад, підписатись в Телеграмі на канал Механіко-математичного факультету, підписатись на наш Інстаграм. Також ми вже традиційно щороку для абітурієнтів створюємо в Телеграмі чат, де у вас є можливість поспілкуватись між собою, спілкуватися з іншими студентами факультету. У нас студенти дуже активні, всі з задоволенням хочуть допомогти майбутнім першокурсникам, тому там буде досить багато студентів, які з радістю нададуть відповіді на всі ваші запитання. Тому долучайтесь, запрошую вас. Посилання на чат наших абітурієнтів в Телеграмі я зараз надіслав у чат конференції Zoom. Ну, також це посилання є в оголошенні, яке ми публікували на каналі Мехмату в Телеграмі. Тому приєднуйтесь, всіх чекаю в нашому чаті. Дякую, Михайле. Шановні наші гості, ми закінчуємо основну частину дня відкритих дверей нашого факультету. Через буквально кілька хвилин, 16:00, запалимо свічку пам'яті. У нас є декілька хвилин для того, щоб задати запитання, буквально 3 хвилини. Усі, хто не встигнуть до 16:00 після
запалимо свічку пам'яті жертв Голодомору, ми продовжимо відповідати на ваші запитання. Будь ласка, включайте мікрофони, пишіть повідомлення в чатах або листи на електронну пошту. Шановні колеги,